Попри усі скрутнощі, життя вирує і продовжується. Діти ростуть і розвиваються, Серед них і малий Миколка. а повоєнна Україна, відновлюючись, починає співати на повен голос. Захопившись тим голосом, Миколка і собі співає, а в додачу стає найкращим гармоністом у всій окрузі. Та таким, що на танці до немирянців збирається молодь з усіх довколишніх сіл. А хто цей малий, що так виграє? А я б з таким затанцювала, хоч і без